Ця проблема була і залишається актуальною у нас на Закарпатті, в Україні і в місті Ужгороді. Якщо говорити про Україну, то щорічно біля 16, а то і більше тисяч випадків нових реєструється власне раку молочної залози. Тобто захворюваність загалом у нас нараховується по Україні близько 125 тисяч. Якщо говорити про місто Ужгород, то хворіючих на рак молочної залози приблизно 450-500 жінок, тих, що ми знаємо. Так? Але вперше захворівших, це приблизно цифра завжди коливається від 40 до 57, до 60 навіть щорічно. Тобто реєструються нові випадки щорічно. Звичайно, жінки звертатись почали більш активно, ніж навіть, якщо говорити про 5 років тому назад. Так? Звертаються жінки в плані профілактики, це є і профоглядові обстеження, особливо це стосується груп населення, працюючих, вчителі до нас приходять в певний період часу, ті, хто проходять постійно профогляди, медкомісії і так далі. Тобто наше відділення профілактики теж дуже зацікавлено у виявленні захворювань молочної залози. Чому? Тому що в подальшому, якщо говорити про лікування, то ми заощаджуємо кошти на лікуванні, якщо ми виявляємо жінку з захворюванням молочної залози на більш ранній стадії. В поліклініці, власне, ми надаємо консультативну допомогу, також ми лікуємо жінок з виявленими доброякісними формами мастопатії. Якщо це вже є вузлові форми мастопатії, то ми їх скеровуємо, звичайно, вже в хірургічні стаціонари, там, де оперують лікарі-онкохірурги. Надалі, в принципі, ці жінки знову до нас повертаються по правилам, тому що вони залишаються у нас на диспансерному спостереженні. Якщо говорити про мамологів, взагалі, мамолог – це така цікава спеціальність, це є лікар-онколог, який пройшов певне удосконалення по мамології, тобто по науці, яка займається вивченням проблем молочної залози. У нас в поліклініці це ставка, одна мамолога, але, в принципі, хочу сказати, що першим ділом, я завжди на цьому наголошую, молочні залози на первинній ланці повинен оглядати лікар сімейний, тобто сімейний терапевт, і лікар-гінеколог. Якщо вони вже бачать, що є якісь негаразди, якісь скарги в молочних залозах у жінки, вони, звичайно, вже скеровують до нас для більш детального дообстеження. В першу чергу всім бажаю полюбити себе як жінку, саму себе, тому що завжди говорю, що ми в своїх сім'ях, жінки, ми повинні бути здоровими, щоб нести це ж саме здоров'я і своїм дітям, своїм близьким, своїм чоловікам і так далі. Значить, якщо жінка турбується про стан своїх молочних залоз, вона повинна в першу чергу сама оглядати молочні залози. Сама раз на місяць після критичних днів. Якщо її щось турбує, вона може відвідати і поскаржитись гінекологу або терапевту, або звернутися вже відповідно до нас. Тут ми проведемо і ультразвукову діагностику, надамо консультацію, обстеження проведемо, і якщо в подальшому потрібно, консультації інших спеціалістів.